Доброго дня, мене звати Олександр Кижунівський, ви дивитесь ТРК Вік, і зараз поговоримо про оперативну ситуацію в Бердичеві та районі. Чим мені подобаються наші люди, це вмінням не опускати руки навіть в найскрутніших ситуаціях. Як приклад, В'ячеслав Дідківський, скульптор родом із Бердичева, проте працював і творив на Київщині. Його оселя частково зруйнована, проте чоловік не опустив рук. Переїхав на малу батьківщину та відновив тут свою роботу. Про вироби В'ячеслава та те, чим він займається на Бердичевщині, детальніше в сюжеті. Це майстерня моя, як народжуються скульптури. Спочатку ліпиться з пластиліну, потім знімаються форми, потім відливаються куски з бронзи, зварюються і отримуємо в результаті такий пам'ятник бронзовий. Це також пам'ятник робився в Мукачево, там громада циганська. Їм поставили цей пам'ятник. Правда, їм не сподобало, що він з віником, бо вони сказали, що ми вже давно всі адвокати, там юристи, вчені. Ну, якось їх трошки оскорбили. Вони в перший день відламали цей віник, коли потім приварили і сказали, ну, робоча професія – це не позорно, це навпаки. Ну, ось я його якраз працюю над ним, іде ліпка. Взагалі я скульптор, який займаюся серйозною дуже скульптурою з бронзи. Це була така, якби, більш хлібна тема. Ми його розробили для сувеніру, бо в нас був знайомий, у кого магазин сувенірної продукції. Ми, можна сказати, десь пішли йому на зустріч, бо він дуже просив, зроби щось для магазину, і ми зробили. Але почали, звісно, з української теми, тому що це близько і рідно, і завжди хотілося це зробити. Якось так нас підштовхнули до цього, і фактично з'явилася ціла серія. З цієї почалося, потім була серія 10 різних видів українських, там і троїсті музики, і кобзарі, і все. Тут багато дуже було. Ця війна змінила всім уклад життя. В будинок потрапила бомба, розвалило пів хати. Майстерня, благо, залишилася ціла, але проживати там неможливо. Ні світла, ні газу немає. Оце ми переїхали до товариша в Бердичів. Тут нам надали приміщення. Надіємося, що скоро настане мир, і ми зможемо повернутися в будинок свій, відремонтувати його і далі продовжувати. Якщо ви теж хочете придбати собі такий виріб із цим символічним текстом уже для українців, або ж підтримати В'ячеслава, щоб він мав кошти і для життя, і для відбудови своєї оселі, і для творчості, можете дзвонити йому за цим номером телефону та підтримати його. Також окремо хочу звернутися до підприємців, які можуть взяти його продукцію на реалізацію, тому що лише об'єднавшись, ми зможемо наблизити перемогу. Перемогу наближають митці, перемогу наближають підприємці, перемогу наближають військові та волонтери. Інколи ці люди – це одне ціле. І продовжимо розповідати про роботу волонтерів на Бердичевщині. Волонтерський центр «Оберіг-26» щодня приймає сотні біженців, які приїхали на Бердичевщину, не маючи інколи взагалі нічого. Вівторок, 12 квітня, волонтерський центр продовжує працювати. Сьогодні у нас теж багато переселенців. Вчора було більше 300 людей. Люди збирають одяг, кому потрібно. Дівчата тут збирають харчі, заповнюють списки, документи. Ще раз хочемо подякувати всім нашим донорам, які допомагають, щоб ми могли теж допомогти людям, які приходять до нас, і також відправити вантажі з допомогою місця, які знаходяться на передовій. Ця допомога важлива завдяки людям із усього світу, які допомагають Україні всім, чим можуть. Зокрема, лише цього тижня приїхали фури із Франції та Валенції. Для того, щоб їх розвантажити, збираються просто десятки людей. Можна багато розповідати, але краще один раз побачити. Це приїхала фура з Франції. Це донори, з якими я роблю з 19-го року. На сьогоднішній день вони кожну неділю відправляють нам 20 тонн
І це прийшла медицина, яка вкрай важлива на передовій для хірургів. Також прийшли продукти харчування, ну і в основному для військових шпиталів. Це дуже важливо. Завдяки Міністерству соціальної політики за те, що вони нас підтримали в коштах. У нас нема затримки в фурах, які сьогодні йдуть із-за кордону, з усієї точки Європи. І також у нас логістика робиться тим, що всі машини, які транспортні засоби, розвозять по Україні також цю допомогу. В неділю приходять десь по 5-6 фур, 20-тонників. І ми стараємося кожен день відправити по 2, по 3 буса, по 3 тонни по всій Україні. Є автомобілі, звісно, що ми відправляли і по 10 тонн, але ми стараємося їх відправляти в сторону Луганська, Харкова. А так, в основному, обслужуємо це Київ, Буча, Ірпінь, ну, точки, де Чернігів, от завтра піде машина. В ті міста, де людям потрібна, в першу чергу, необхідна допомога. І плюс ми тут на місці стараємося збирати людям такі готові пакетики, щоб їм було там, на 2-3 дні покушання. А яка кількість переселенців приходить? Ну, і що, ну, в середньому десь там за день ми обслужуємо порядка 120-150 переселенців, да, із різних областей нашої України. На жаль, перемоги не даються без втрат. Сумна новина надійшла до Андрушівської територіальної громади в селищі Брівки-1. Там загинув Шемет Леонід, який захищав Україну зі зброєю. Військовослужбовець загинув 6 квітня 2022 року під час захисту України на Ізюмському напрямку. Давайте вшануємо його пам'ять хвилиною мовчання. Ну і продовжимо оперативну ситуацію на Бердичівщині. Вона останні дні була досить таки спокійна, проте ситуація стабілізується, прокидаються різного роду шахраї. Більш детальніше про це розповість радник начальника військової адміністрації Бердичівського району Денис Заремський. Денисе, тобі слово. Не дивлячись на такий складний для нашої держави час, коли в Україні йде війна, а більшість населення стало боронити рідну землю від ворога, окремі особи, користуючись нагодою, намагаються здійснювати протиправну діяльність з метою незаконного заволодіння грошовими активами довірливих громадян. На адресу Бердичівської районної військової адміністрації почали надходити звернення від місцевих підприємців. Люди стверджують, що до них звертаються невідомі особи, які називають себе посадовцями Бердичівської районної військової адміністрації та вимагають у них грошові активи у якості благодійних внесків. При цьому використовуються підроблені фірмові бланки Бердичівської районної військової адміністрації, а кошти пропонують перерахувати на картковий рахунок. Звертаємося до усіх жителів Бердичівського району. Бердичівська районна військова адміністрація здійснює свої повноваження виключно у межах чинного законодавства України та не вимагає і не буде вимагати грошові кошти з підприємців чи будь-якої іншої категорії населення. У випадку, якщо до вас звертаються шахраї з аналогічними пропозиціями, прохання терміново повідомляти про це правоохоронні органи. Лише оперативне реагування допоможе нам викрити аферистів та навести лад на території Бердичівського району. Будь-які маніпуляції, будь-які намагання видурювати кошти з громадян у такий важкий для нашої країни час є неприпустимим. Тому дані особи мають відповісти згідно чинного законодавства за свої протиправні дії. Ну і ще трошки про культурне життя. Якщо ви хочете спробувати себе на сцені в театрі, ви маєте таку можливість. В Бердичівському театрі на Європейській розпочинає свою роботу молодіжний центр, в якому ви зможете стати справжнім актором. Як стати частинкою театральної спільноти та що буде робити цей колектив, який просто зараз на наших очах створюється, розповість ініціатор проєкту Олег Яценко, який є актором лялькового театру міста Житомира Житомирської області та Бердичівського театру на Європейській. Власне кажучи, ми поставили собі на меті відкрити
молодіжний центр. І на базі вже молодіжного центру відкрити молодіжний театр для того, щоб в такий скрутний час молодь мала можливість висловлювати свою думку, молодь мала можливість висловлювати свій патріотизм, свої ідеї, підтримувати не лише ЗСУ, а і звичайних людей, які, ну, важко сказати, в якому психологічному стані зараз знаходяться люди, тому що йде в країні війна, і хочеться це все змінювати на краще і знаходити світлі думки саме у молоді, в їхніх ідеях, реалізовувати їх на сцені. Хочеться, щоб молодь відчувала себе потрібною. Я запрошую всіх бажаючих долучитись до молодіжного центру. Контакти мої є в соцмережах, в міському палаці культури, в театрі. Тому ласкаво запрошую, я на всіх чекаю з превеликим задоволенням. Зараз, в першу чергу, ми швиденько будемо готуватися до сцени. Разом з тими людьми, якими будемо працювати, ми пишемо сценарій і одразу реалізовуємо його в виставу. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Мене звати Олександр Крижанівський, це ТРК «Вік». Разом наближаємо перемогу. До зустрічі!